80 українців не можуть повернутися з Непалу додому через скасування авіарейсів. Нині більшість українських туристів перебувають у горах. Непал, направду, хоч і не популярний напрямок, але для туристів дуже привабливий. Вони самостійно або ж через турагентства їдуть туди, аби побачити на власні очі Гімалаї. У Міністерстві закордонних справ України кажуть, що через спалах коронавірусу країна призупинила авіаперевезення до 14 травня. Водночас українські авіакомпанії не мають ліцензій для польотів до цієї країни, бо там високогірна місцевість. У вітчизняному МЗС вивчають нині можливість перевезти українців додому спецрейсами інших країн. Самі ж туристи кажуть, що регулярне авіосполучення в Непалі відновлять не раніше, ніж 31 травня. Зараз дивимося варіанти також через Індію, якщо можна вилетіти самі. І якщо буде організований евакуаційний рейс, то взагалі без проблем. З усіма громадянами встановлено зв'язок безпосередньо або через представників туристичних компаній, які організовували відповідні тури. Створено окрему групу в соціальних мережах для оперативної комунікації.